Якщо для росіян приготовлене місце в пеклі, то це місце Авдіївка. Там вони несуть колосальні втрати. Про це відгукується чимало Z-телеграм-каналів. Судя по відеозаписям противника, ми вже потеряли техніки не менше, чим вони за всю літню кампанію Подработіна. А ці відеозаписи, до речі, дуже вражаючі. Зараз ми покажемо вам кадри, на яких воїни ССО нищать важку техніку та живу силу окупантів. Втім, не лише втрата техніки тригерить окупантів. Чим більше приходить новостей від ребят з Авдоса, тим більше точно я уверен в тому, що це направлення вже затмило Бахмут по рівню бардака, а скоро затмить і по масштабам кровопролиття. Авдіївку вже не хочуть брати будь-якою ціною. Росіяни нарешті починають розуміти, що мета не завжди виправдовує засоби. Шкода, що цього не розуміють і навряд чи зрозуміють їхні воєначальники.